Да-да. Так, добрий день. Ще раз. Все, працюю. А ще чи хотів минулий раз якось не звернув вашу увагу, але скажу ось про що. Значить, минулий раз ми з вами доводили теорему про те, що якщо у вас є два скінченні, значить, теорема, вона там була у нас під номером 48, да? Теорема під номером 48, якщо у вас є два скінченно вимірних векторних простори над одним і тим же полом, полом я скорочено, значить, є над полем P, буде ізоморфно векторному простору B над полем P, тоді і лише тоді, коли їхні розмірності однакові, да? Ну і вони мають бути простори скінченно вимірні. Так, це була ось ця теорема, ми доводили і наслідок з неї, що якщо у вас є n-вимірний векторний простір над полем P, то тоді він ізоморфний n-вимірному арифметичному векторному простору. Так? Він ізоморфний арифметичному векторному простору. І ще нагадаю, значить, елемент доведення, там, де ми доводили теорему 48, про достатність. Про достатність. Вона виглядає яким чином, що достатність це у вас, якщо розмірності однакові, то і векторні простори є ізоморфними. Так? Значить, як це, як ми будували? Ми брали базис. В чому? В одному векторному просторі, да? Наприклад, А базис в векторному просторі A, а B це був базис в векторному просторі V. Так? І тоді що ми брали? Для довільного X із A, X у нас надається у вигляді якому? А на координатний стовпчик вектора X. Або А, правильно? І тоді ми задавали відображення фі від х таким чином, що фі від х це буде b на координатний стовпчик вектора х в А. Ось так, правильно? Ми задавали відображення фі. Відображення фі, L, V. Задавалося ось таким чином. Так? Тепер далі про що ми говорили? Отут я зараз зроблю таку штуку. А ще, що тут слід сказати? От якщо у нас векторний простір 1L, а інший оцей векторний простір P в степені N, да? А ще, то я можу ось тут написати P в степені N, так? Векторний простір. І базис у вас, ми візьмемо базис B, щоб був стандартний. Тобто він складається з векторів E1, E2 і так далі, EN, а саме вектор E1 має координату 1, 0, і так далі, 0, E2 має координату 0, 1 і так далі, 0, і врешті-решті. EN має координати 0, 0 і так далі, 1, да? Ну, тобто стандартно візьмемо базис. Тоді у вас буде стільки оцих ізоморфізмів, скільки різних базисів ви можете вибрати в просторі F. Правильно? У вас буде стільки різних ізоморфізмів, скільки базисів ви можете вибрати в просторі F. І от тепер я хотів би оце сказати те, про що минулий раз якось вашу увагу не звернув. В чому полягає ідея? Ідея полягає в тому, що якщо ви берете просто абстрактний векторний простір, от як ми розглядаємо, векторний простір L над полем P, да? Векторний простір L над полем P. Якщо ви берете просто абстрактний векторний простір, то це ніщо інше, як просто якась у вас n-ка чисел. Да? Ну, тобто множина усіх n-ок чисел.
І оце, яку я хочу до вас донести, що там геометрії немає. От коли ви берете просто векторний простір, там геометрії ніякої немає. Тобто у вас є базис, так? От, наприклад, якщо на площині ви берете два вектори, у вас є базис. І все, більше нічого. Тобто, крім того, що ці вектори лінійно незалежні, про них нічого не відомо. Тобто метрики немає, кута немає. Тобто, чи ви дивитесь отак, ну, тобто ми можемо на них дивитися ось так, бачити кут який 90 градусів. Да? Покажу ось так, ви побачите, що тут буде кут між ними 45 градусів. Да? От давайте на камеру. От. Так, 90, поверну ось так, ви бачите 45. Да? Тобто дивлячись, як ви будете дивитися, у вас будуть зовсім різні кути. Да? Ну, тобто це говорить про що? Про те, що у вас в векторному просторі ніякої метрики немає. Метрика з'являється тоді, коли ви вводите скалярний добуток векторів. От коли ви ввели скалярний добуток, тоді у вас з'являється метрика. Причому, знову ж таки, скалярний добуток, у вас, ну, знову ж таки, ваша метрика може бути їх багато. Да? Ви можете вимірювати в метрах, можете вимірювати в сантиметрах, можете вимірювати в мікронах, а можете вимірювати у світових роках. Да? Тобто, знову ж таки, метрик у вас безліч. Тобто, ще раз і ще раз, коли у вас є абстрактний векторний простір, у вас ніякої метрики немає. І говорити про кути, наприклад, між векторами Е1 і Е2, це неправильно. Тобто, про кут між векторами, що вектори Е1 і Е2, наприклад, ортогональні, ми можемо говорити лише тоді, коли ми цю метрику введемо. Да? А так у вас вони, це поняття взагалі, ну, недоступне до нас. Тому що поняття метрики немає. Так, хорошо. Розібралися з цим. Це принципова штука, щоб ви просто мали на увазі.